Свій бізнес на НВ. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки «Прокредитбанк». Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Нас тут уже понад 1,5 мільйони розумної аудиторії. А розумним варто гуртуватися. Сьогодні ми підбиваємо підсумки 2025 року. Ось буквально свіжа публікація у Bloomberg. Значить, в грудні Україна здійснила рекордні удари по енергетичних об'єктах на території Російської Федерації. 26 атак на нафтопереробні заводи, танкери, морську та трубопровідну інфраструктуру, що є найбільшим показником за час повномасштабної війни. Частка нафтогазових доходів, як прогнозує Bloomberg, у бюджеті Російської Федерації впаде приблизно на 23%, тобто це історичний мінімум. Уражалися офшорні об'єкти, порти Тамань і Ростов. От сьогодні знову ж таки Туапсячий чи Туапсешний порт трошечки там палав. Ще вражався тіновий флот, нафтопереробні заводи, в тому числі вперше із застосуванням західних ракет Storm Shadow. Підключаємо до розмови гостя, будемо підбивати ракетно-дронові, авіаційно навіть дронові підсумки року. З нами на зв'язку заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, дякую, що підключилися. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку всім! Отже, що ми аналізуємо? Ну, ось щойно я зацитував те, що написав Bloomberg. Грудень був такий доволі насичений. 26 за неповний, грудень. Сьогодні ще 31, можливо, сьогодні ще щось прилетить. Але, практично щодня по енергетиці російській прилітало. Але прилітало і в листопаді, і взагалі, наскільки я пам'ятаю, перша атака по російських нафтопереробних заводах, це, здається, 2 липня 2025 року. Прогрес України по мідл-страйках, діп-страйках, долучення ракет і наших, і не наших. Storm Shadow згадані були для ударів по Російській Федерації. Як ви бачите цю динаміку, який би ви в цій частині, найголовніший, можливо, підсумок 2025-го навели? Мабуть, давайте почнемо причину ударів, тому що насправді ми бачимо, що санкції не працюють, і тут слід зауважити, що Російська Федерація за останній час дуже сильно диверсифікувала деякі виробничі потужності, додатково отримала власні можливості виробляти у себе на території деякі види озброєння. Тут давайте пригадаємо, що Росія активно допомагає КНДР з забезпеченням і балістики, і артилерійських снарядів. Іран допомагає активно за рахунок комплектуючих для дронів, ті ж саме шахеди, розгорнула лінію виробництва, і додатково треба не забувати про те, що зараз там 107-й шахед з'являється, інші елементи. Індія зараз заявляє про те, що вона буде виробляти ланцети для Російської Федерації. Білорусь, яка активно постачає там мікроелектроніку за рахунок там таких заводів, як Інтеграл, тому що за цей рік 6 мільйонів чіпів було відправлено до території Російської Федерації, а 6 мільйонів чіпів – це системи навігації, це радіовисотоміри і інші елементи, які допомагають працювати ворожим ракетам і іншим засобам ураження. Тому давайте зрозуміємо, що удар по енергетичному сектору Російської Федерації – це включення кінетичних санкцій для того, щоб знищити можливість Росії міняти свою нафту, свої енергоресурси, свої там корисні копалини на зброю або на елементи для зброї. Це дуже важливо, тому що ми побачили, що практично спроба там гри ціни на нафту, спроба вводити там якісь обмеження на вторинні санкції там для Індії або для інших країн, які скуповують активно нафту російську, не дало такого ефекту. Вони і далі купують. Більше того, давайте пригадаємо, що тут нещодавно Індія засудила удар України по Валдаю, тобто по там дачі Путіна. Тут я хочу про резиденції Путіна. Тут хочу наголосити, що в принципі ми і так щодня б'ємо по резиденції Путіна, тільки резиденція Путіна – це вся Російська Федерація, тому що там живуть його раби, його васали і там інші, хто прислуговує диктатору Путіну. Тому, в принципі, тут
тут треба казати про те, що насправді цей рік суттєво збільшилась кількість ударів за рахунок розгортання програми максимального масштабування виробництва діпстрайківських дронів. Тут я би сказав, що middle strike ефект ми ще не побачили. Скоріше за все, ми його побачимо в наступному році, тому що зараз напрямок власного виробництва middle страйківських дронів тільки розгортається, і ми бачимо Firepoint дещо змінив свій дрон для того, щоб використовувати його на малу відстань. Тому, в принципі, давайте скажемо, що цей рік насправді суттєво збільшив кількість ударів, але це не означає, що там ми на якомусь пікі, тому що нам ще багато треба чого зробити. У нас є ракетна програма, у нас є там балістична програма, які треба реалізувати. Я більш ніж впевнений, що за рахунок того, що це приватні компанії реалізовують, ці питання будуть реалізовані. Тому що, наприклад, для ударів по Москві нам недостатньо крилатих ракет або дронів. Нам потрібні балістичні ракети, які будуть складно вибивати, перехоплювати російське ППО, тому що насправді в Росії обмаль засобів протиповітряної оборони, які б могли б перехоплювати балістику. Так, ну і власне про ще один наслідок українських діпстрайків, і це якраз буде ще один аспект життя вже в 26-му році. 30 грудня Путін, точніше 30 грудня набув чинності свіжий указ Путіна. Значить, Путін наказав направляти резервістів на захист критичних об'єктів інфраструктури. В Генштабі країни-агресорки кажуть, що це не мобілізація. Інститут вивчення війни каже, що Кремль готує приховане залучення резервістів через нестачу добровольців для продовження війни проти України. Ну, по суті, росіяни багато чого у нас скосплеїли. Да, українці першими почали використовувати звичайні ці весільні дрони «Мавіки» для розвідки. Першими почали працювати з FPV, першими винайшли, ну, точніше, почали застосовувати, не винайшли, а почали застосовувати FPV-шки на оптоволокні. Росіяни натомість більше вміють про масштабування. Але оця історія, що вже все, набираються якісь групи, як у нас це ДФТГ для захисту від дронів критичних об'єктів, мені здається, це теж така ознака, що росіяни відчувають. Ну, давайте почнемо, що у нас теж на 4-й рік війни досі відбуваються експерименти, як вони зауважили, стосовно того, що приватні компанії можуть закуповувати засоби радіоелектронної боротьби для посилення спроможності захисту від масованих обстрілів. Тут треба вже казати не про експерименти, а треба вже казати про те, що запізно робити експерименти. Треба вже було мати розгорнуту систему протидії, ешелоновану, яку пропонував ще на початку повномасштабного вторгнення пан Залужний, коли створював Покрову, яка повинна була протидіяти не лише каналам навігації, а іншим каналам зв'язку, що унеможливило би, наприклад, напрямок розвитку меж зв'язку в ворожих дронах типу «Шахед». Тому, безумовно, Росія копіює і активно копіює, але на відміну від нас, у неї є можливості швидко масштабувати. Це є проблема основною, тому що і вона бачить деякі насправді цікаві рішення, то ж саме дрон на оптоволокні, які вони швидко масштабували, і це стало основною проблемою зараз в умовах активної роботи засобів радіоелектронної боротьби. Тому так ми побачимо і далі розвиток у Росії мобільно-вогневих груп. Ми вже бачимо там на «Газелях» деякі гармати, які вони будують для того, щоб протидіяти нашим безпілотникам. Саме тому треба активно наголошувати зараз про створення ракетної програми, ну, умовно, реактивних дронів, які зможуть змінити логіку застосування ударів по території Російської Федерації, і тоді ворогу вимушен буде свої системи протиповітряної оборони, на кшталт «Панциря» або там якісь інші, які можуть працювати по крилатих ракетах, розтягувати по всій території. Але ж знов-таки давайте пригадаємо, що на початок повномасштабного вторгнення Російська Федерація могла захистити лише 40% стратегічно важливих об'єктів, і ми кажемо про стратегічно важливі об'єкти – це військовий об'єкт. До речі, тут треба зауважити, що цікава розробка у Росії з'явилася – це система радіолокації і радіоелектронної розвідки «Валдай», яка може виявляти і протидіяти саме малим безпілотникам. Тут це більше таке питання тактичних засобів радіолокації, яких нам теж не вистачає, тому що насправді є пропозиція з боку
Кусаба, РЛС «Жираф», яка передбачає виявлення і супроводження малих цілей, тобто ми кажемо про безпілотники. В Росії з'явився Валдай. У нас поки що немає таких систем. Ми використовуємо Ізраїльську раду або інші дороговартісні продукти. Хоча тут потрібно казати про наявну велику кількість тактичних засобів радіолокації, тому що знов таки приведу в приклад Данію і Швецію, яка зараз активно починає змінювати підхід до формування систем протиповітряної оборони, відмовляючись від засобів радіолокації часів холодної війни, тобто тих засобів радіолокації, які бачать невелику відстань, роблячи пріоритет для станцій, які на тактичному рівні працюють, тобто на малих відстанях виявляють малі об'єкти, тому що насправді тут є проблема фізикового питання в тому, що малі дрони виявляються на малій відстані в будь-якими дороговартісними, там, великими станціями або малими станціями. Так, ідемо далі. Авіаційні підсумки року і ракетні підсумки року. Напередодні з'явилася інформація, що, значить, еміратська оборонна компанія Edge Group хоче купити 30% акцій Firepoint. Значить, оцінюють саму компанію вже в 2,5 мільярди доларів. Ось такий перший єдинорог, як це кажуть, що називається, в українській оборонці. Тут для вас більше ризиків чи більше плюсів? Як з оцим говорити? Тому що протягом всього року ми з вами говорили неодноразово, що треба відкривати експорт української оборонної продукції, тому що заводи недозавантажені. Ми це говорили наприкінці 2024-го, ми це говорили в 2025-му. Чи вважати це вже рухом в ту сторону, чи як воно? Давайте, мабуть, підіймемо питання стратегії розвитку оборонної промисловості Європи, яка передбачає імплементацію часткового оборонного промислового комплексу України. Ця стратегія була прийнята Європою в 2024 році, але знов-таки це папірець поки що. Тому що Європа так і не реалізувала її на повному обсязі, тому що той же самий завод Rheinmetall, який повинен був випускати там понад 200 тисяч снарядів, так і не вийшов на такі показники в 2025 році. Тому тут до чого я веду? Тому що, наприклад, Європа домовилась, так би мовити, збільшити обсяг виробництва власної зброї і купувати лише умовно в Європі, відмовитися від американських контрактів, відмовитися від інших контрактів, але при цьому так і не змогла масштабувати виробництво. Польща пішла іншим шляхом, розумівши, що ніде немає можливості закуповувати європейську зброю. Польща почала куповувати і у Кореї, і почала закуповувати там і літаки, і системи протиповітряної оборони, і тактичні системи. І до чого це веде? До того, що Європа так і не змогла об'єднати зусилля і побудувати єдину стратегію, яка би розподілила ресурси між власними компаніями. І в випадку України, коли Україна заявила про те, що вона йде на експорт озброєння, вона одночасно не підписала, не ратифікувала у себе закон європейський, який називається Кодекс поведінки експорту озброєння, який передбачає там єдині норми і взаємодію між європейськими державами. Тим самим ми зараз зупинилися в власних правилах і, умовно кажучи, починаємо шукати зовнішніх фінансових можливостей збільшити обсяги виробництва підприємств за рахунок там впливання інших капіталів. Тому, в принципі, якщо казати, наприклад, про правильну логіку розвитку даних подій, то безумовно було би краще, якщо б ми об'єднали зусилля з Європою і в компанію Firepoint вкладалась би Європа, а не вкладались би Емірати, які засудили за удар на Валдай. Тому, в принципі, тут треба казати, мабуть, про те, що ми все ж таки повинні вирішити для себе, чи ми все ж таки йдемо в Європу і НАТО, і все ж таки будуємо і намагаємося розбудити Європу, щоб вона почала вже активно працювати над створенням потужного
оборонного комплексу, чи все ж таки ми починаємо шукати по всьому світу інших партнерів, які допоможуть нам перемогти Російську Федерацію? Ну так, ми з розумними чи з красивими, тому що вже з'ясувалося, що ця еміратська Edge Group володіє ще й компанією Strategic Development Fund, яка в свою чергою володіє 50% у фірмі «Вертольоти Росії». І якось це трохи теж у мене викликає сумнів. Вчорашній день і сьогоднішня ніч уже Підмосков'я, кілька районів сиділи без світла. Причому на першому відео, яке було опубліковано від місцевих мешканців, ну точно видно якийсь спалах в небі, після якого, відповідно, погасло, кругом зникло світло. Росіянська влада, звісно, каже, що це просто технічна якась поламка, вигоріла якась там планка, чи щось там у них вигоріло, коротке замикання, але... По-перше, там була дронова небезпека оголошена, по-друге, закривали аеродроми, і тут раптом, значить, на сотні тисяч людей зникло світло. Хоча б підмосковний, але уже блекаут. Мені здається, це теж таке нормальне досягнення, ну, під ялинку нам на Новий рік. Ну, давайте почнемо, мабуть, не стільки з можливості прямого ураження об'єктів з території України за рахунок застосування дронів Deep Strike, тому що давайте пригадаємо, в цьому році була успішна операція «Павутина», яка вивела там понад 40 літаків стратегічної авіації. Давайте пригадаємо удари в Середземному морі по тіньовому флоту Російської Федерації, коли по танкеру був нанесений удар, що призвів до його поломки і неможливості виконувати свої функції. Більше того, цей танкер був пустий, тобто це не призвело до екологічної катастрофи. Тобто тут я би казав про ефективність точкових ударів по тонких місцях Російської Федерації, і не обов'язково, що, наприклад, дронова атака могла відбуватися за рахунок відправки дронів з території України. Можна було використати диверсійні дії, наприклад, і вдарити безпосередньо в самої Підмосков'я, і вже малими дронами, які менш помітні для системи оповіщення. Тому, в принципі, ну не тільки Україні сидить без світла. Додатково треба казати, в будь-якому випадку справді можна списувати і на технічний стан самих електростанцій і інших засобів, які забезпечують електроенергію Москву, тому що більшість фінансування зараз йде на озброєння. Росія більше вкладає грошей в зброю, більше вкладає в оборонний комплекс, ніж в те, що може там забезпечувати енергію або там якимись іншими функціями безпосередньо цивільних росіян. Так, ну і, власне, авіаційні підсумки. Буквально днями військовий оглядач Кирило Данильченко написав таке порівняння, що за місяць Україна втратила Су-27 з пілотом і Мі-24 гелікоптер. Там загинуло 4 людини. І це для нас відчутні втрати. Але за цей самий місяць, за той самий місяць, Росія втратила під 1,5 десятки літаків та гелікоптерів у різних пригодах. То, значить, 2 літака спалили просто в ангарі. Да, це якраз оця диверсійна діяльність, яку ви вже згадували. То у них Су-34 раптом в ангарі включилася катапульта і пілота зі штурманом просто розмазало по стелі. То у них, значить, Ан-22 розвалився у польоті одразу після зльоту. Плюс, ну там, операція «Павутина», ми вже згадали, це теж 25-й рік. Ну і спалення А-50 і А-60 у Таганрозі. Там на заводі імені Берієва, ну от експериментальний лазер, проект, значить, ДРЛО, да, далекорадіолокаційного огляду і таке інше. Мені здається, тут теж такі дуже ключові речі, фактор авіації зараз і от співвідношення, чи можна так міряти, що у нас отакі втрати за місяць, у росіянців отакі втрати за місяць. Ну, давайте, мабуть, почнемо з характеристики втрат, тому що більшість втрат за останній час, які відбуваються на території Російської Федерації з авіацією російською, це за рахунок дії ударних безпілотників або диверсій з нашого боку. Тобто ми не перехоплюємо в повітрі ці літаки, які закидають нас кабами. І це дуже важливо зауважити, тому що це є головною проблемою, яку треба вирішувати і далі, тому що ми за останній час так трохи забулися про каби, не кажемо, а російська авіація так і далі застосовує.
Тому тут треба казати про нашу авіаційну складову, яка могла би відігнати Російську Федерацію. І тут же знов таки ми кажемо вкотре про те, що ми суттєво залежні від Європи, від наших західних партнерів, тому що ми очікуємо літаки далі СААП, ми очікуємо по збільшення можливості для літаків F-16, очікуємо можливість застосування ракет Мітіор, які за горизонтом для того, щоб відігнати російську авіацію. Але тим не менше, знов таки давайте казати про те, що у нас є доволі ефективний показник, коли ми знищуємо більше російської авіації, ніж вона виробляє щороку. Тому це дуже важливо, тому що тут треба розуміти, що окрім того, що ми знищуємо російську авіацію, є і безперечно ресурс, який зменшується суттєво, і Росія втрачає більше літаків, ніж вона може виготовляти. Тобто це робота на виснаження. Зрозуміло, що той запас їм дозволяє ще там 2 роки триматися в нормальному стані, але тим не менше треба казати про те, що тут є про що казати, тому що окрім того, що просто нищити, наприклад, на аеродромах російську авіацію, треба казати про удари по деяких виробничих потужностях заводу сухого, що може призвести до зупинки, наприклад, там обслуговування деяких типів літаків. І це насправді є тонкі такі місця в Російській Федерації щодо російського ПК. Там є один завод, який випускає, наприклад, гідравлічні шланги для шасі літаків Су. Тому тут, в принципі, теж таке вузьке горлышко, як кажуть. Тому, в принципі, тут, мабуть, про те, що ми все ж таки змогли зробити те, що не змогли зробити за рахунок повітряного бою, умовно кажучи, але змогли зробити це за рахунок диверсійних дій. Дякувати, наприклад, диверсії в Ліпецьку. Це, мабуть, завдяки тому, що там тривалий час була фабрика Рошени, залишились Залишились люди, які люблять чоколядки. Так, дуже дякую, але просто закінчився час у мене в ефірі. Дякую за те, що підключились. Нагадаю аудиторії, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський був з нами на зв'язку. Коротка пауза, новини і продовжимо. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.